Вперше за 17 років наша область приймає потужний профільний медичний форум. Тема конференції – актуальні питання нутритивного забезпечення в клінічній практиці. Для обговорення важливих питань тут зібрались понад 150 фахівців-анестезіологів-реаніматологів та науковців з усієї країни та з-за кордону. Це конференція «Успіх» – Українська спілка парентерального та ентерального харчування. Існує те, що ESPEN – це спілка європейська, і ESPEN – це спілка американська. В цих назвах ніде не фігурують анестезіологи та інтенсивна терапія. Це спілка всіх докторів. Тим більше, що анестезіологи і інтенсивісти не так довго бачать таких хворих. За міжнародними стандартами спеціалізоване клінічне харчування є невід'ємним обов'язковим компонентом комплексу лікувальних заходів. На жаль, в Україні через відсутність належного фінансування цей прогресивний метод розвивається недостатньо швидко, проте результати є. У нас на Закарпатті не можна сказати, що це дуже і дуже погано. І ентеральне харчування, і парентеральне харчування нарешті впроваджуються у нас в життя. У нас є препарати, можливо, їх вони, скажімо так, дорожчі, чим би нам би хотілося б, але вони є присутні і, в принципі, ми вже прийшли до висновку, що краще годувати хворих не домашніми бульйонами і болтушками, а збалансованими сумішами, які ліцензовані і на Заході, і у нас. Закарпатська дитяча лікарня – медичний заклад, у якому є єдина в Україні комп'ютерна програма з розрахунку парентерального харчування і частково ентерально- і парентерального харчування. Щоб якраз вирахувати потреби в білках, в енергії, у основних електролітах, в жирах. І ця програма нам дійсно допомагає, тому думаю, що і результати за останні роки, за останні там може 10-20 років, значно краще, ніж раніше були до цього. За словами президента латвійського товариства ЛАСПЕН, лікаря-дієтолога Лайли Май, вже доведена не тільки медична, але й економічна ефективність та доцільність застосування цих сучасних препаратів та методик харчування. Авторитетні закордонні експерти підрахували, що одне витрачене євро на штучне харчування заощаджує цілих 5. У пацієнтів менше комплікацій, менше треба тратити гроші на антибіотики. І кожен день в лікарні стоїть громадні гроші. Якщо людину можна раніше виписати з лікарні, це дуже велика економія. Якщо спиратись на закордонну практику, то таке харчування можуть в необхідній кількості закуповувати заклади, або якщо пацієнти придбають їх за свій кошт. І за принципом реімбурсації держава відшкодовуватиме їх вартість. У перспективі така можливість з'явиться і в Україні. Можливо, вони дорогі. Можливо, держава буде допомагати купувати ці суміші. Думаю, що неможливо, лунали то, що можна це робити, але вони є збалансованими. Вони є легкі для тих хворих, що перебувають в критичному стані або дійсно хворі. І відповідно, якщо вони приймають там 200-300-400 мл сіпінгу, тобто питательні суміші, і це буде повноцінна їда за добу, то я думаю, що це для лікарні, для хворих, які знаходяться в лікарні, є вихід. Під час форуму фахівці обмінювалися власним досвідом та давали поради колегам. Ми просто звикли, що в лікарні мають лікуватись або таблетками, або інфузіями, або хірургічним шляхом. І всі ми забуваємо, що харчування – це теж надважлива частина лікувального процесу. До слова, ентеральне харчування є найбільш фізіологічним способом уведення харчових речовин при неможливості проведення харчування природним шляхом і повинно призначатися у найбільш ранні строки лікування, тобто з моменту встановлення ушкодження або захворювання.